Українські ветерани знову серед кращих. Воїн із Черкас Артем Лукашук взяв участь у напівмарафоні Рома-Австрія в Італії. Чоловік, якому після поранення ще на початку російсько-української війни у 2014 році не гарантували, що він зможе нормально ходити, подолав дистанцію напівмарафону довжиною 21 кілометр за 2 години 14 хвилин. На тренування після повернення в Україну запросив і нашу знімальну групу. Ну що, перша десятка є. Медалістський перший напівмарафон. Ось так Артем Лукашук долав дистанцію свого першого напівмарафону в Римі. Нині він вже уважно слухає завдання тренера на Черкаському стадіоні. 5 кругів розминки, далі розтяжка, спеціальні вправи. Артем Лукашук пішов служити за контрактом ще у 2013 році, а вже після початку російсько-української війни отримав тяжке поранення та контузію. Чоловік проходив реабілітацію, аби знову почати ходити. Тоді у життя потроху повернувся і спорт, до якого з дитинства привчав батько. Він і зараз часом приходить подивитись на тренування сина. Підтримую його у всьому, що він робить. Він молодець просто. Після того, як після цих поранень, отак просто, знаєте, і взяти себе в руки, і бігати, займатися. Хоча йому казали, що він бігати не зможе, що він взагалі, що він і ходить з трудом. А бачите, бігає трошки, і, ну добре. Я дуже пишаюся своїм сином. Хоч зі служби Артема комісували, та устрій він знов став після повномасштабного вторгнення. Водночас не полишив і спорту. Нам показує одні з найважливіших для себе нагород. Це ігорна скорик, виходить, срібна медаль. Вона, як кажуть, найважливіша, тому що, по суті, як змагатися, ми поїхали вже, коли повномасштабна війна почалася. По суті, більше місяця були в берцях формі, як зі спали. Так, тому, ну, по суті, підготовка, те, що ми підготовлювалися до цього декілька років, як кажуть, пішла на нівець. Напівмарафон в Італії став викликом для Артема, адже такий формат бігу для нього незвичний. Але у тому, що все вийде, ні хвилини не сумнівався його тренер. Перепрофілюватися з короткого спринту на полумарафонську дистанцію було, напевно, важко, але я в нього вірив, тому що я бачив, як Артем проводить свої тренування, він постійно тренується. Ми написали план, він набігав той потрібний об'єм, який був потрібен для того, щоб подолати ту дистанцію. Артем не просто подолав дистанцію, а й зробив це з хорошим результатом. 21 кілометр чоловік пробіг за 2 години 14 хвилин. Інші учасники, згадує, по-особливому реагували на українську символіку в одязі Артема. Всі давали 5, як кажуть, бігли, там, підтримували, там, кидали якісь слова підтримки, тип, ну, я розумію, на англійській мові. Ну, дуже круті відчуття, тому що нашу Україну, не кажуть, звісно, що погано, що не кажуть, повномасштабна така війна, але нашу Україну знає весь світ. І знає, що сила духу українців найсильніша взагалі, що є в світі. Нині Артем продовжує тренування та після відпустки знову повертається на службу. А от усім українцям вже наприкінці нашої зйомки просить нагадати про найважливіше. Треба, щоб народ не забував і підтримував не тільки міжнародні, ну, люди міжнародних ще країн з різних, і підтримка була України, але й нашого народу, тому що наш народ розслабився, будемо чесні, і, як кажуть, треба ще більше згуртуватися, як перші дні війни. Типу, як тоді ми були єдині, а якщо ми будемо єдині, ми переможемо. Ірина Васюра, Денис Колоненко, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.